Вихованки Олександрійської школи моделей «Інтрига» здобули свої перші перемоги у 2017 році. У лютому юні моделі позмагалися на двох престижних всеукраїнських конкурсах. Дівчатам вдалося завоювати нагороди конкурсу краси та талантів «Королева краси України-2017», що відбувався у Дніпрі, та фешн-конкурсу «Модний квартал» у Полтаві. Ми готувалися до цих конкурсів, це було все зарані, тому їхали спокійні, впевнені, ну і результат не заставив себе довго чекати. А гран-при у нас традиционно уже за последние несколько месяцев привезла в Александрию наша воспитанница Амина Вазиян. Она участвовала в Днепропетровске на «Королеве Украины 2017». В Днепропетровске у нас была еще Катя Бондаренко, она привезла первую принцессу, поэтому гордимся тем, что делаем и работаем не зря. На конкурсі «Королева краси України-2017» конкуренція була велика та серйозна, адже конкурс збирає досвідчених учасниць, котрі вже завоювали не один титул на подібних змаганнях. Більше мені подобався вихід в маскарадних платьях, де кожна учасниця могла продемонструвати свої способності фотопозування. Больше, конечно же, мне понравился этот выход, потому что я себя продемонстрировала, и мне удалось показать то, чему я научилась. Конкуренция, она всегда присутствует, но участницы в этом конкурсе очень хорошо себя вели, мы сдружились, мы помогали друг другу, и не было каких-то обид, или никто не обижал друг друга. Щорічний модельний конкурс у Полтаві «Модний квартал» вже традиційно став успішним для олександрійських красунь. Следующий конкурс – це був Полтава. «Модний квартал» – традиційно модельне агентство «Марго» проводить такі конкурси. Він теж всеукраїнський, тобто збирає дітей з всієї України. Він більше як моделінг йде по направленню для моделей. І на цьому конкурсі головний приз, оскільки він модний, модельний конкурс, і називається фешн-конкурс, тому головну награду треба було завивати саме фешн-лук. Тобто дизайнери і інші члени журі виділяли серед всіх учасниць по показу, по демонстрації того наряду, тої одежди, фешн-лука, який ми привезли заготовочку з дому. От в цій номінації у нас побіділа Аміна Дякова. Вона у нас їхала в категорії професіонала, це не перший її конкурс. Тому ми теж щасливі за неї. Світлана Шевченко і Валерія Кузьменко їздили в категорії «Відкриття року». Вони новички. Для дівчинок це перший конкурс. Важно, страшно, но, тем не менее, мы с этим справились. Девчонки выступили просто ярко, нас отметили и задавали вопросы по поводу моих детей из других коллективов, из других городов, поэтому это очень приятно. Світлана Шевченко хоча й вперше побувала на фешн-конкурсі «Модний квартал», однак змогла впоратися із хвилюванням та завоювати титул «Юна модель 2017» у номінації «Відкриття року». Це перший конкурс, впечатлення дуже яркі, мені дуже подобалося. Я готовилась с нашим преподавателем Натальей Юрьевной. Мне больше всего помогло то, что мы учили на занятиях, позы, проходка и все советы, которые мне давал наш преподаватель, я старалась учесть. У меня есть цель, я хочу стать профессиональной моделью, и для этого мне надо участвовать в таких конкурсах, для того, чтобы набраться опыта и познакомиться с миром моделинга. Дебют на конкурсе «Модный квартал» для Валерии Кузьменко принес не лише титул у номинации «Відкриття року», але и нові знакомства та впевненість у собі. Перед конкурсом я волновалась, боялась, не верила в себя. А после конкурса я поняла, что это все было зря, и стала профессионалом. Первый выход – это была наша форма интриги. Второй образ – это был фэшн-выход. Я подготовила себе стильный выход. Это была пышная юбка, черная кожаная курточка, кроссовки и футболка. Третій вихід – це були чорні плащі, я одягла біле плащі і туфлі. Досвідчена вихованка «Інтриги» Аміна Дякова підвищила на конкурсі у Полтаві свою кваліфікацію. За словами дівчинки, саме участь у різноманітних конкурсах допомагає їй досягати нових вершин у моделінгу. Більше всього потрібно завоювати місце в своєму місті, щоб набратися більше сил, більше впевненості в собі і вже преодолити місце в інших містах, в інших містах, в інших конкурсах. Я была уверена в себе и смогла завоевать
первый титул. Больше всего понравилась фэшн-выход, когда девочки что хотели, то и придумывали стильные образы и показывали их как-то по-своему, какой-то стиль. На змаганнях у Дніпрі та Полтаві вихованок школи моделей «Інтрига» помітили та запросили взяти участь у міжнародних конкурсах краси, що відбудуться у Туреччині та в Болгарії.